Мої вітання. Це програма «Майстерня» і я її ведучий Ігор Зінченко. Якщо вас цікавлять новітні тренди зі світу активного відпочинку і ви просто не уявляєте свого життя без пригод, тоді ця програма створена саме для вас. Залишайтеся з нами, і ваша обізнаність в таких речах, як знаряддя та аксесуари для полювання, риболовлі та кемпінгу, сягнуть просто небувалих висот. Мій дім – моя фортеця. Це відомий англійський афоризм в повній мірі відображає прагнення людини почуватися впевнено, безпечно та комфортно, особливо в тих місцях, де він відпочиває і тілом, і душею. А так як природа для поціновувачів туризму, то і є їх другий дім, то постає доречне питання – як зробити так, щоб тут і зараз, просто неба, ви змогли відчути себе як вдома. Саме тому індустрія спорядження для активного відпочинку не стоїть на місці, а постійно вдосконалюється і оновлює ринок продукції туристичної спрямованості. В свою чергу, торгівельна марка Norfin, яка в своїй продукції використовує новітні технології в поєднанні з сучасним дизайном, має в своєму активі якраз те, що вам потрібно. І сьогодні ми детально розберемо два туристичні намети від бренда Norfin. І почнемо ми з Norfin Zender 4. Цей чотиримісний кемпінговий намет з напівавтоматичним каркасом з фібергласа, який швидко і легко збирається, стане у нагоді для родини з 4 людей чи дружньої компанії. Її просторий високий тамбур, де можна встати в повний зріст, і простора спальня говорить самі за себе. Так, тут ви будете почуватися комфортно, і ваші рухи не будуть обмежені. Тож під час негоди ваш відпочинок автоматично перенесеться в цей комфортабельний простір, де за цікавою розмовою ви і не помітите, як на небі знову з'явиться сонце. Слід також зазначити можливість відокремлення спальні. Варто лише її відстібнути і маємо їдальню для всієї компанії. Характеристики Norfin Zender 4, який, до речі, легко встановлюється однією людиною, ще більше переконують у тому, що саме цей намет стане незамінним помічником у питанні розміщення людей в комфортних умовах на природі. Розмір зовнішнього намету – 340x280x185 см. Розмір внутрішнього намету 255x210x170 см. А розмір в складеному вигляді 105x22x22 см. При цьому вага Norfin Zender 4 становить лише 8 кг. Звернемо свою увагу на матеріали, які використовуються в даному наметі. Зовнішній намет виконаний з вологостійкого поліестеру. Внутрішній намет – з поліестеру та технологією Breathable. Матеріал дна – це вологостійкий поліестер Oxford PU. А сталеві кілочки надійно фіксують намет на будь-якій поверхні. Як бачимо, всі матеріали підібрані так, щоб ані дощ, ані спека, ані поривчатий вітер не стали на заваді вашому відпочинку. Слід зазначити наступні особливості Norfin Zender 4. Цей двошаровий кемпінговий намет має один вхід, який продубльований антимоскітною сіткою. Тож небажані маленькі крилаті гості не потурбують вас ані вдень, ані вночі. Для комфортного розміщення поклажі передбачено збільшений тамбур, а сам тамбур має з'ємну підлогу. Скільки разів ви змушені були шукати якісь вкрай необхідні речі по всьому кемпінгу? Тепер це все в минулому. Бо в цьому наметі передбачені так звані кишені для дрібниць. Створення максимально комфортних умов навіть під час негоди бере на себе наявність вітрозахисної спідниці і термоусаджуючі водонепроникні стрічки, які герметизують всі шви намету, що забезпечує водонепроникність 3000 мм. Прозорі вікна в тамбурі додають додаткове природне освітлення та змогу насолоджуватись природою, перебуваючи в наметі. І, звісно, сам намет комплектується чохлом для його зручного транспортування.
Під час довготривалих подорожей, коли вам доводиться ночувати на природі, ваші відчуття від відпочинку може зіпсувати поганий сон. І тоді ранок буде не на радість, а сил на подальші пригоди буде не вистачати. А як іноді кортить прилягти серед спекотного дня і розвантажити свої м'язи? Із ліжками від Норфін ніщо не стане на заваді в вашому здоровому відпочинку. І саме таке ліжко Норфін Брістол, яке може використовуватись як окремо, так і в моделях наметів від Норфін, чий внутрішній простір дозволяє його розмістити. Це складне ліжко, чия рама оздоблена еластичним матрацом, має складну форму спинки для додаткового комфорту, м'яку подушку, 6 незалежно регульованих по висоті ніжок і широкими опорами, що сприяють її стійкості навіть на значних нерівностях. При вазі в 9 кг воно витримує навантаження до 140 кг. Габаритні розміри в розкладеному стані 209 на 88 на 43 см, а розміри при транспортуванні 86 на 24 на 85 см. Його каркас виконаний з алюмінію 25 мм, а матеріал самої поверхні – високоякісний полієстер. Звісно, лінійка ліжок від торгівельної марки Норфін не обмежується одним екземпляром. Тож пропонуємо вашій увазі ще одне ліжко, яке було створено спеціально для людей, котрі усвідомлюють свою важливість комфортного сна. Поговоримо про складне ліжко Норфін Кембридж, яке має м'яку подушку і витримує навантаження до 140 кг. На відміну від Норфін Брістол, це ліжко має вже 8 незалежно регульованих по висоті ніжок з широкими опорами. Габаритні розміри в розкладеному стані 210 на 85 на 30 см. А при транспортуванні 83 на 75 на 25 см. Матеріал самої поверхні – високоякісний поліестер. Вага – 8 кг. Як казав Едгар Кейс, сни – це сьогоднішні відповіді на завтрашні питання. Із ліжками Норфін ви переконаєтесь в цьому. І ще один намет, який має свої особливості – це Норфін Хейк Фо. Цей двошаровий, чотиримісний намет з напівавтоматичним швидко зібраним каркасом, всі шви якого герметизовані за допомогою термоусаджуючої водонепроникної стрічки, має 2 окремих тамбури на входах, яких також 2. Внутрішній намет і тент встановлюються одночасно. До речі, встановлення намету може бути здійснено однією людиною за лічені секунди. Давайте розглянемо габаритні характеристики Норфін Хейк Фо. При вазі 5,5 кг він має такі розміри. Розмір зовнішнього намету 65 на 250 на 50 на 290 на 120 см. Внутрішнього 235 на 270 на 110 см. Розмір намету в складеному вигляді 77 на 20 на 20 см. Перейдемо до матеріалів, які були використані при розробці Норфін Хейк Фо. Матеріал зовнішнього намету – поліестер з вологостійкістю 3000 мм. Матеріал внутрішнього намету – 190T Breathable Polyester Plus B3 Mesh. Матеріал дна, який має вологостійкість до 6000 мм – 150D Polyester Oxford PU. Надійні кілочки намету виконані із сталі і служитимуть довго. Особливості Норфін Хейк Фо, як ми вже зазначили раніше, це 2 окремих тамбура для розміщення поклажі і 2 незалежні входи, які продубльовані антимоскітною сіткою. До того ж, намет має декілька кишень для зберігання необхідних речей. А для зручного перевезення до місця збору намет комплектується спеціальним чохлом. Рідна природа неначе ненька огортає нас своїми обіймами і колихає щоночі. І такі самі відчуття викликають спальні мішки-кокони від торгівельної марки Норфін. З ними ви будете почуватися захищеними від будь-яких примх погоди.
Вони замінять вам ліжко, якщо габарити намету не дозволяють використовувати його. В арсеналі Норфін є багато так званих спальників. Сьогодні ми зупинимось на одному з них. Універсальний спальний мішок Кокон Норфін Сандік 350 – ідеальне поєднання ваги, технологічності, комфорту. Розрахований на 3 сезони використання з інтервалом температур від мінус 10 до плюс 10 градусів. Спальний мішок Кокон Норфін Сандік 350 Лефт зроблений з поліестеру, оздоблений утеплювачем Суперлофт і має стильний сучасний дизайн. Його довжина 220 см, а ширина 80 на 55 см. При транспортуванні в складеному вигляді має такі розміри – 24 на 37 см. І важить лише 1,8 кг. Ось деякі з його зручних особливостей. Стрічка від закушування тканини замком, анатомічний капюшон, теплий комір, зручне відділення під подушку з двома входами. Планка, що утеплює блискавку, внутрішня кишеня, петлі для просушки, петля на замку для зручності відкривання, компресійний мішок та укріплений матеріал і приємний бонус – можливість з'єднувати спальники з шиванням. Все це робить Норфін Скандік 350 Лефт вірним вибором обізнаних людей. І який же кемпінг без килимка? І в цьому питанні Норфін також сягнув чималих висот. Килимок Норфін Атлантик Комфорт Дабл – це двомісний самонадувний килимок збільшеного розміру і товщини. Його розміри в розкладеному вигляді – 198 на 130 на 5 см, а в складеному вигляді – 18 на 68 см, при загальній вазі – 3 кг. Зовнішній матеріал цього зручного килимка – 150D Oxford поліестер. А саме відповідальний елемент – надувний клапан, виконаний із бронзи з пластиковою кришкою. Як говориться, в ногах немає правди. І коли на протязі довгого часу вам доводиться стояти з вудкою на березі водойми, цей вислів так і пульсує в ваших м'язах. Досвідчені рибалки знають, що надійне крісло для комфортного сидіння покращує настрій і додає впевненості в своїх силах. Із кріслом від Норфін, Норфін Хамбер, все саме так. Це складне крісло з алюмінієвим каркасом має регульовану спинку з 8 положеннями. Його передні ніжки з можливістю незалежного регулювання висоти і широкими опорами та зручний м'який підголівник сприяють релаксації у будь-яких обставинах. Конструкція задніх ніжок крісла надає додаткову стійкість крісла, перешкоджає його провалюванню в пісок або пухку землю. Тепер перейдемо до характеристики Норфін Хамбер, яке витримує навантаження до 140 кг, при власній вазі 5 кг. Його габаритні розміри – 70 на 63 на 75 на 108 см, а розміри в складеному вигляді – 62 на 18 на 97 см. Матеріал для даного виробу був підібраний так, щоб довговічність поєднувала зі зручністю у використанні. І це поліестер 420D. Що можна додати? Слова тут зайві. На такому кріслі просто треба посидіти і відчути, як напруга лишає ваше тіло. Як стверджував Бенджамін Франклін, найкраща подушка – це втома. А як відомо, втома від подорожей, в ході яких ми пізнаємо щось нове і насолоджуємось улюбленими справами, як правило, приємна і наповнює нас відчуттями повноти життя. І як ми побачили сьогодні, торгівельна марка Норфін робить великі і вірні кроки на шляху розвитку знаряддя та аксесуарів для вашого повного занурення у відпочинок на природі. Все для того, щоб ваше перебування на природі запам'яталось вам лише приємними моментами. Рибалка, мисливець чи просто людина, яка мандрує туристичними шляхами, завжди знайде щось корисне у нашій програмі.
Бо майстерня – це проєкт, мета якого детальніше ознайомлювати вас з речами, які ви можете використовувати під час ваших пригод, змагань з рибної ловлі та полювання. Тож залишайтеся з нами і надалі. З вами був Ігор Зінченко. До зустрічі!